Два дні безперервних виступів та шаленої напруги. У Черкасах відгримів відкритий чемпіонат з художньої гімнастики «Зірковий час». Змагання організувала дитячо-юнацька спортивна школа «Динамо». За місця на п'єдесталі боролися гімнастки з трьох міст країни. Своїм граційним настроєм поділилися й з нашою знімальною групою. Мостик і колеса. П'ятирічна Олександра називає свої коронні прийоми. На паркеті гімнастка вже п'яту годину. Пліч-опліч із конкурентками відпрацьовує кожен рух. А тут до виходу готується справжній сестринський тандем, хоч виступає кожна окремо зі своїми коронними рухами. Кувирки там, прыжки. Восьмирічна Домініка та п'ятирічна Влада у художню гімнастику подалися, як тільки почали ходити. І секрет успіху у сестер один на двох. Вірити в себе. Чи дієвий це рецепт, восьмирічна Марія перевіряє вже на змагальному килимі. Попри шалене хвилювання, дівчина виконує програму на відмінно, бо має чітку спортивну мотивацію. Перше місце. На таке бажане перше місце тут претендують понад 200 гімнасток з Одеси, Вінниці та Черкас. Виражати музику, зробити всі елементи, желательно не теряти, тому що за це дуже багато знімають. Чи достатньо цього для перемоги, вирішує титуловане журі. Тут обирають за чіткими спортивними алгоритмами. Артистизм, виконання, майстерність та елементи. Кожний старт для дитини – це певний крок у її доросле вже спортивне життя. Протягом двох днів на черкаський килим вийшли учасниці віком від 3 до 16 років. Кожна під музичний акомпанемент та підтримку батьків. В плані організації це великий-великий плюс. Ну і, звичайно, краса і грація, і дівчата дуже гарні, вони чують музику, вони вчаться пластичності, граційності. Ці змагання стали для спортсменок підготовкою до всеукраїнських стартів. Перша трійка фіналісток отримала почесні нагороди і подарунки. Олена Фасенко, Вікторія Хамаза, Сергій Косенко, Вікаспорт.